Біля пам'ятника Тарасу Шевченку традиційно зібрались представники політичних партій. Згадали етапи становлення нашої держави. З початку 90-х років у сквері, що носить ім'я Великого Кобзаря, збирались представники опозиційних, тодішній радянській владі сил. Мріяли про вільну державу. Минули роки Україна здобула незалежність. І зараз вільно звучать слова Чубинського. Свято Соборності України ще раз нагадує, об'єднуватись потрібно не тільки на мітингах, майданах. Цю єдність потрібно зберігати і після революції, у мирні часи. День Соборності України для мене особисто, як і для кожного громадянина України, це величезне свято, яке повинно об'єднати наші зусилля і на сході країни для досягнення нашої перемоги, і, звичайно, на внутрішньому фронті по вирішенню і соціальних, і економічних завдань. Учасники мітингу поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку як символ пам'яті про ті буремні роки. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.